вже встигли ви поспілкуватися з представниками акції, так? Говорити з ними, що кажуть? Ну, не встигли, але постійно з ними спілкуємося. Поліція Києва з самого початку спілкувалася з організаторами, з учасниками на протязі всіх днів, де тут знаходяться наряди поліції. Ми кілька разів, наші наряди разом з медичними працівниками входили в палатки, надавали необхідну допомогу, якщо люди зверталися, перевіряли, чи все добре, ось така позиція. Сьогодні було прийнято рішення зняти металеву огорожу, змінити режим несення служби, тому що на протязі останніх днів я, як керівник поліції і керівник заходів по охороні громадського порядку, доповідав національну поліцію, міністру внутрішніх справ, тому що тієї кількості, яка заявлялася організаторами, яка була на початку, людей немає, і тримати сили поліції, великі сили, достатньо невеликі, для охорони не є доцільним, тому що поліцейські потрібні в своїх районах працювати, є на чим. Було прийнято рішення змінити режим носіння служби. Ми скоротили наряди, зняли металеву огорожу, зняли автомобілі Національної гвардії, ну, в тому числі до того, щоб, мабуть, кияни побачили, то могло скластися враження, що це поліція перекриває вулицю Грушевську і заважає нормальному функціонуванню цього кварталу. Залишаються наряди, які будуть реагувати на якісь виклики або якісь пригоди в цьому районі, в тому числі в наметових містечках. Охорону зовнішню, які здійснюють будівлі Верховної Ради і невеличкі сили Національної гвардії для швидкого реагування. Ну, все за звичайним розпорядком внесення служби. Скільки працівників Національної поліції тут було і скільки вже зараз? Було до 200, зараз буде не більше там, 10 чоловік, плюс там, кілька працівників Національної гвардії. Ми наголосили народним депутатам, які є фронтменами цієї акції, що поліція змінює режим несення служби, що за законодавством, за постановами КМДА, особи, які організовують цю акцію, мають відповідати за безпеку, чистоту і порядок дотримуватися на місці проведення. Такий режим буде. Чи були зафіксовані якісь порушення з боку митрогарів? Коли? На всі ті порушення, які були раніше, сутички, і ми реагували, ми надавали всю цю інформацію, сьогодні не було. Коли знімало огорожу, також не було. Скільки мітингарів, за вашими підрахунками, залишається на сьогодні? На сьогодні 60-70 осіб, там до сотні, можливо, буває вночі, їх ще менше. Тому ще раз підкреслюю, змінено режим несення служби нарядів. З ними поспілкувались, вони неохотно спілкуються. Ми запропонували, щоб так під камери, ми їм сказали і наголосили ще раз про дотримання правил і благоустрою і порядків законів України, але поки що такого бажання вони не виявили. В тому числі ті депутати, які знаходяться ці процеси. Чи можливо вони з вами поділилися планами, коли збираються розблокувати проїжджу частину вулиці? Я боюсь, що таких планів вони ще самі не знають, що вони збираються робити, мабуть, навіть наступного дня. Тому всі їх плани є в інтернеті. Тому вся країна, яку уважно дивиться і намагається передбачити. І чи не є це порушенням, на вашу думку? Це заявлена акція, згідно Конституції, люди можуть збиратися і проводити мирні акції в мирний спосіб. В такий спосіб вони надали заявку, що буде встановлені палатки. Ми зверталися до Київблагоустрою, до Київпастрансу про зміну маршрутів. Ще інформації у нас немає, є якийсь збиток або якісь порушення. Київська міська державна адміністрація, акція ця узгоджена, повідомлена, звернення до державних органів або до суду ніхто не надавав. Тому ця акція проводиться і поліція буде охороняти громадські порядки. А ваша особиста присутність тут, вона планова чи чим це пов'язано? Ну, я перевірив перехід на інший режим несення служби, тому що було надано, видано новий розпорядок.
несення служби, тому перевірити наряди ще раз. Ну, взагалі-то я тут майже щодня хожу до наметового містечка з деякими, можливо, бачили, спілкуюсь з деякими активістами. Чи якісь там словесні перепалки між поліціянтами і мітингарями? Чи от все так дивиться? Не зафіксовано. Можливо, і виникають, але за ці кілька днів, я думаю, все вже і обсудили. Ще раз я наголосив і спілкування, що поліція має повний доступ на територію цього містечка, нікому не буде дозволено встановлювати для громадян, тим більше спеціальна служба або комунальна служба, якісь перепускні режими, там дійснювати якісь не предусмотрені законом перевірки. Тому я думаю, вони це розуміють дуже добре. Поліція в такий случай буде реагувати, фіксувати, втручатися і встановлювати законний порядок. Якщо будуть якісь виклики на територію містечка, події або пригоди, поліція, звісно, буде виїжджати, будуть реагувати наряди, які тут знаходяться. І, до речі, ми залишаємо дві машини патрульної поліції, щоб не сталося ДТП, щоб хтось не проїхав, не в'їхав автомобілі до наметового містечка. А ми чуємо за кордону, але там до жуті розпалені, чи що таке називається? Проводять якусь господарську діяльність. То це теж не є порушення? Обогріваються і заявлено. Це все є заявки, і є в Конституції право громадян на мирне виявлення своїх вимог. Дякую вам, почули. Все.